Децентралізація дає свої результати. Приклад – село Острівок Володимиро-Волинського району. Тут з'явилася перша заасфальтована дорога. Люди сюди починають вертатися, купують землю, починають будувати будинки. Село Острівок межує з Володимиром-Волинським. Незважаючи на близькість розташування, транспортне сполучення було складним. Люди добиралися пішки стежкою через болото. Раніше цією дорогою було погано. Дурна дорога. Погана. Старші люди кажуть, що дороги тут не було споконвіку. А коли я був маленьким, буду так казати, то я пам'ятаю, що тут була яма, де ми стоїмо. І таке було, що навіть люди не могли довести ні дров, ні вугілля собі для опалення. В школу я особисто возив діточок своїх, коли діти підросли, коли поженився, возив діточок трактором. 2 роки тому Острівок приєднався до Зимнівської об'єднаної територіальної громади. З того часу тут збудували першу дорогу в селі. На більше як 1,5 кілометра полотна витратили 2 мільйони гривень. Це кошти інфраструктурної субвенції, частина коштів наші. Ми намагаємося залучатися для розвитку громади кошти з різних бюджетів. Щиро дякую обласному бюджету, який підтримує нас в цих питаннях. В планах керівництва ОТГ – заасфальтувати ще 2 дороги в селі Острівок та зробити тут вуличне освітлення. На ці справи вже закладені гроші.